Вистава «Курочка ряба» ін стімпанк-шоу створена за п'єсою української авторки Марини Дриганової, де у сюжетній лінії використані мотиви казки «Першоджерела». Про це розповів журналістам Суспільного головний режисер обласного театру «Ляльок» Олег Лубенець. Наші актори розігрують цю ситуацію з куркою. Але курка не проста, вона не з курятника, вона артистка, вона працює в цирку солісткою, вокальною, ну, як, наприклад, містер Ікс. Вона в нас теж співає, вона суперзірка, але дідові хочеться омлета, він просить рябу знести яйце, вона зносить, як казці золоте, не просте, а золоте, яке саме глядачеві краще прийти подивитися. І на цьому все зав'язується, але наприкінці вона все-таки зносить просте яйце, всі задоволені, всі в гармонії і, як кажуть в Голлівуді, хеппі-енд. Режисер-постановник розповідає, що некласичну версію казки оформили з доданням елементів стімпанку. Стімпанк – це напрям у науковій фантастиці. Він виник наприкінці 20-го сторіччя на основі того, що людство зупинилось на розвитку парових машин і всі фантастичні машини були тільки на роботі пару. Ця епоха притаманна вікторіанській епосі, коли була королева Вікторія, тому в цьому жанрі завжди притаманний стиль вікторіанства, і в нашій виставі це витримано. Анастасія Кабаненко, акторка Запорізького академічного театру «Ляльок», виконує роль головної героїні Курки. Каже, хвилювалася з приводу того, як сприймуть глядачі незвичну виставу. Я підслуховувала трішки глядачів, особливо малечу. Вони реагували, мені здається, їм сподобалось, все було зрозуміло. Не знаю, мені здається, сподобалось, тому що ми відривались наповну і глядач це відчув. Дуже цікавий спектакль. Дуже цікава вистава. Незвично по-новому. Дякуємо режисерові-постановнику. Дякуємо молодим акторам. Ми прийшли з онучкою, мене звати Ганна, вистава дуже сподобалась, ми прийдемо ще. Зараз у театрі «Ляльок» працюють над створенням нової вистави «Цибуліно», яку, за словами Олега Лубенця, планують представити у пробному варіанті у червні. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.